зараз Олег Ляшко. Що за всі ці корупційні впливи розраховуємося ми, споживачі, із власної кишені. Впродовж останнього року НКРЕКП, здається, 3-4 рази піднімали вартість тарифів на воду, на опалення, на електрику і на всі інші комунальні послуги. І мільярди коштів в результаті змови платять хто? Споживачі, тобто кожен українець. От чому важливо існування незалежної національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг. Сьогодні той склад комісії, який є, він створений в неконституційний спосіб, він створений указом президента. Колишній менеджер фірми «Рошен» Вовк, якого вигнали із «Рошена», він сьогодні голова комісії, не має жодного відношення, ні одного дня не працював у сфері енергетики. Сьогодні він регулює діяльність енергоринку, обсяг якого річний понад 300 мільярдів гривень. Тобто це величезні кошти, якими оперуються у непрозорий, часто корупційний, тіньовий спосіб. І ми це бачимо на багатьох прикладах, коли, наприклад, НКРЕКП там дає дозвіл і 1,5 мільярда гривень з енергоринку вимиваються на якісь програми російського олігарха Григоришина тощо. Той законопроект, який пропонується сформувати НКРЕКП, новий склад, він так само не дає незалежності цього регулятора. Тому що надаються повноваження президенту на формування цієї комісії і продовжується термін повноважень нинішнього складу комісії на 1,5 роки. Фракція Радикальної партії не буде підтримувати цей законопроект, адже повноваження президента виписані в Конституції. І ми вважаємо, що НКРЕКП має бути незалежним органом як від влади, тому що тиск влади, потім це будемо розраховуватися ми, споживачі, так само НКРЕКП повинно бути незалежним від монополістів. Наприклад, ми вважаємо, законом має бути прописано досвід роботи на енергоринку, а не беруть лівих бомжів з каналізації, витягли. Що досвіду роботи там якраз і не потрібно у відповідній сфері за цим законом. І ми вважаємо, що це неправильно. Як може людина, яка ніколи не мала справу з енергетикою, як вона може регулювати ціноутворення, тарифи тощо? Це одне. Друге. Ми, наприклад, вважаємо, що треба передбачити в законі норму, щоб члени НКРЕКП після відставки не мали права працювати в ніяких енергетичних компаніях, щоб таким чином унеможливити корупційні ризики. Взагалі, тому що, наприклад, сьогодні монополіст бере, купує члена НКРЕКП. Член НКРЕКП має зарплату 12-15 тисяч. Йому там щомісяця і ще неофіційно 100 тисяч доларів даватимуть монополісти. Потім вони прийматимуть рішення, за які розраховуватимуться українці з власної кишені через підвищення тарифів. Тобто ми вважаємо, що для того, щоб захистити інтереси українців тарифоутворення, має бути незалежна створена комісія. На жаль, той законопроект, який зараз розглядається, він не дає гарантії незалежності. Олег Валерійович, а от цей спецфонд, з якого буде фінансуватися, власне, ця комісія, і, як нам пояснили, це ще плюс до тарифів населення. От цей спецфонд буде фінансуватися за рахунок населення. Це нормально, що от такий орган буде знову ж таки за рахунок людей фінансуватися? Ні, ми категорично цим не згодні. Можливо, якийсь процент від обсягу на енергоринку має йти на функціонування цієї комісії, але в жодному випадку не за рахунок громадян, які потім з власної кишені повинні оплачувати корупцію і тіньові непрозорі рішення, які приймає НКРЕКП. Тому ми наполягаємо, фракція Радикальної партії наполягає на тому, що Нацкомісія з питань регулювання ринку комунальних послуг має бути абсолютно незалежна від впливів влади, від впливів монополістів, тому що у підсумку за ці впливи будуть розраховуватися громадяни через необґрунтоване незаконне підвищення тарифів. Ще є на порядку денному сьогодні зміни до закону про держслужбу, і в цих змінах якраз раптово вони з'явилися, прописано, що все-таки комісія, яка буде обирати голів державних адміністрацій, вона буде створена при адміністрації президента. І, власне, в кінцевому результаті голови будуть затверджуватися президентом. Зміни до закону про держслужбу, які зараз пропонуються прийняти, вони так само не відповідають Конституції. Адже там надаються повноваження президенту. По-перше, скасовується фактично новий закон про державну службу, який передбачає публічні конкурси на заняття посади. Отже, Валентина Желізняк спілкувалася з Олегом Ляшком.